звичайно. Які... А ці ніфоки ну, святкувати треба? Останні пару років, на жаль, тобто, знаєте, хоча я постійно слідкую за авіаквитками, я ніколи не купував в житті акційні квитки. Мені просто не щастить. От є Богдана, який щастить, мені ніколи. Тобто я завжди літаю, ну, я літаю дешево, але я літаю за, ну, не за фантастичні ціни. Тобто хоча, якщо дивитися на маршрути Південно-Східній Азії, головне просто долетіти туди. В Південно-Східній Азії нема авіаквитка, який дорожче 100 доларів на сьогоднішній день. Тобто будь-який маршрут, можна знайти квиток, який коштує менше 100 доларів. Який був, до речі, найдешевший твій перельот? Скільки він коштував? Мій? В Азії? Ну, в принципі, не лише в Азії. Ні, в Європі тут... Ні, я не про Європу. Я просто пам'ятаю, як ти казав, що 60, по-моєму, гривень ми про перельот. А, так, да, в минулому році я з Гонконгу на Філіппіни долетів за 90 гривень. Це двогодинний повноцінний переліт. А дорожник був якийсь? Ні, це компанія AirAsia, це одна з найбільших компаній Південно-Східної Азії, взагалі світових. Компанія, яка оперує зараз на 140 літаків, 140 аеробусів різного класу, від А320 до А330. Але я все ж таки дивлюся, що наші колеги, які прийшли сьогодні, вони просто, Женя настільки цікаво розказує, що всі просто оніміли від захоплення. Може ви хочете все ж таки щось йому поставити, бо я не хочу... Може ви поки замовкли, бо не цікаво. Ні, я думаю, якби їм було не цікаво, вони порозходилися. Якщо є якісь запитання, то, будь ласка, ви не соромтеся. Прошу, або хочете, може, втрутитися в розмову. Або можна записки теж передавати, тому що мікрофонів небагато є. Так. Інша тема. Кількість безвізових і умовно-візових країн для українців дуже сильно збільшилась за останні роки. В тому числі, наприклад, зараз Панама вже безвіз. В Південно-Східній Азії взагалі більшість країн для нас відкрита. Якщо вам важко отримати, наприклад, китайську візу в Києві, а це реально важко, то це можна зробити в Лаосі, це можна зробити в Гонконгу, це можна зробити в Таїланді, в Малайзії, абсолютно без проблем, навіть без всяких анкет. За кілька днів у мене був досвід, я в Таїланді отримувала, по-моєму, 4 чи 5 днів віза китайська. Тобто українці можуть отримувати візи інших країн в інших країнах. Тобто ніяких перепон, ніяких проблем з тим, щоб подорожувати, нема. Чи є проблемою мова? Я думаю, що ні. Ну, треба англійську трохи знати, хоча б на рівні інтермедіату. Не знаю, я спочатку, коли перший раз в Китай потрапив, то взагалі спілкувався тільки руками. Потім почав підхоплювати якісь слова, тобто зараз можу щось пояснити. Але все одно, тобто, це теж не важливо. Важливо, що ви можете, що в принципі більшість країн того регіону азійського, люди там є дуже, не ті люди, які працюють в туристичному бізнесі, а взагалі люди є дуже схильними до спілкування, вони спілкуються, вони контактують, в деяких країнах вони є дуже-дуже добрими порівняно, наприклад, просто для вас це може шокувати. Коли ви йдете по вулиці, зупиняються машини і хочуть вас підвезти. Це просто означає, що люди хочуть вас підвезти. Це нічого більше не означає. Вони не хочуть вас пограбувати, викинути вас в лісопосадці, випустити вам кішки, зґвалтувати. Це дуже вражає ті люди, які в Бруней потрапляють, наприклад. Така собі маленька країна, нафтова держава. Дуже вражає всіх, що люди там дуже добрі. Ви йдете на базар, місцеві починають купувати вам їжу. Просто, щоб ви спробували. Вони вважають, що ви маєте спробувати оце. І це люди, в яких це країна, в якої ВВП в першій четвірці в світі. Це країна, у нас 90 місце, ну, приблизно. Тобто це одна з найбагатших країн світу. Незважаючи на всі ці нафтодолари і на те, що бензин коштує 30 центів, люди дуже ж заможні, їздять на дорогих машинах, все одно вони сердечні. І так, в принципі, в багатьох країнах, тобто ви не пропадете, якщо ви будете себе нормально поводити, то і з вами будуть нормально поводити. Тобто немає ніяких проблем. Інша проблема – це планування. Планування – це, тобто якщо ви щось, звичайно, в наших умовах бажано не витрачати зайвих грошей. І тому є планування,
Я взагалі готувався до якої теми? Я хотів поговорити на тему, які, які помилки є в людей, які самостійно подорожують. От дуже часто люди, наприклад, неправильно оцінюють, коли купують авіаквитки, вони неправильно оцінюють ту чи іншу авіакомпанію, наприклад. Тобто вони можуть думати, що компанія Egypt Air, яка на $200 дешевше, гірше, ніж компанія Emirates. Ну вона може і гірше, але не на $200. Тобто інколи ці $200 ви зможете на них прожити 2 тижні. В Індії, в таких країнах як Лаос, наприклад, де готелі досі можуть коштувати $5-7. Тобто це перша помилка. Люди неправильно також оцінюють відстані між аеропортами. Не розуміють, які найближчі аеропорти до того місця, куди їм потрібно. Тобто, в принципі, будь-яке планування подорожі, ну як сказати, коли цим займаєшся протягом 5 років, коли мене питають банальне якесь питання, як доїхати до того чи іншого, до того чи іншого місця, я можу відповісти. Але для інколи для людини це може зайняти 2-3 дні пошуків в інтернеті. Наприклад, хоча в цілому більшість інформації є в інтернеті, і все можна відшукати. Просто для того, щоб щось шукати, треба приблизно знати, куди ви саме збираєтесь. Тобто, якщо коли люди кажуть Китай, тобто, скажімо, тут є так, для когось Китай це якась єдина велика країна, яка десь там знаходиться. І коли я розказую, що ми їдемо в Китай, я не знаю, що ви собі уявляєте, наприклад, ті люди, що там не були. Тому що є Китай південний, є Китай західний, є Китай східний, центральний, і це все абсолютно... Або взагалі Тибет. Або взагалі Тибет, да. Тобто, або Уйгурія, яка дуже сильно відрізняється від всього. Тобто, кожний сегмент такої подорожі треба планувати. Тобто, є країни простіші, такі як Шрі-Ланка, острів і острів, там, туди поїхав, туди повернувся. Але є питання серйозного планування. Тобто нормальне планування може вам зекономити на одній подорожі $400-500. Це з практичних порад. Деякі країни дуже важко даються людям, які самостійно подорожують з першого разу, наприклад. Тобто я дуже серйозно думаю, що десь 50-60% людей, які потраплять в Індію самостійно, або нічого не зрозуміють, або втечуть через пару днів. Чому? Там дуже складні переїзди на ЖДР, на потягах. Там літаком не проблема, але ми подорожували з Женєю, просто два слова скажу. Ми з ним подорожували Непал, Індію, Тибет і Китай трохи. Що у нас ще було? Але ви знаєте, для мене Індія запам'яталась жахливою нерозбірливою. Об'явами щодо потягів, тобто я би знала, я знаю, ми потім самі подорожували в Індії, але це дуже складно насправді, треба знатися, тому що вони міняють постійно рух потягів і так далі, тобто ну, це треба володіти певною майстерністю вже. Ну, насправді не тільки поїзди, а взагалі, тобто коли ви, от я знаю, що я часто читаю лекції по Індії, саме про Індію, може хтось був на колись. Питання полягає в Індії, наприклад, в тому, що будь-що, що ви читали, дивилися, вам розказував я, або якісь інші люди, які там були, все це абсолютно не має для вас ніякого значення. Коли ви потрапляєте в Делі, це не має, все це для вас закінчується. Тобто ви потрапляєте на справжній культурний шок. Після того, як ви потрапите, ви приїдете з аеропорту до міста, то все. Тобто далі є люди, які просто потрапляють в ментальний колапс. А в чому шок полягає, поясніть? Шок полягає в тому, що в цьому місті живе 22 мільйони людей. Це одне з найбільших міст світу. І там такий рух транспорту, і стільки взагалі людей. І всі вони, і як людина, яка по обличчю якої дуже зрозуміла, що ви тільки привезені півгодини тому. Тобто одразу на вас звертають увагу, вам починають щось пропонувати, з вами починають говорити. Хтось хоче допомогти вам, хтось не хоче допомогти, хоче вас на щось розвести. Вам треба пройти 500 метрів від вокзалу до готелю, і це пекло буде для вас. Тобто ваше обличчя в будь-якому разі буде
сировинні. Тому ви є об'єктом для всього абсолютно. Тобто, якщо ви там були багато разів, то ваше обличчя не відсвічує. Ви просто йдете спокійно, і до вас ніхто не підходить. Тобто, кожна людина в Індії, яка займається туристичним бізнесом або торгівлею, є психологом краще, ніж всі ті психотерапевти, до яких ви, може, ходили тут в житті. У Джайпурі, наприклад, люди, які на базарі торгують, вони бачать вас за 200-300 метрів. Вони бачать так, як ви ходите, вони бачать, чи були ви вже в Індії, чи ні. Від цього залежить ціна того, що вони вам будуть пропонувати. Ви можете з ними поторгуватися і збити ціну в 5 разів, і будете дуже задоволені цією покупкою, але насправді це коштує в 20 разів дешевше. Тобто ви в 4 рази переплатили. І всі щасливі. Тобто, ну, Індія країна щастя, очевидно. Так? Тобто, це є, тобто, але є люди, які одразу, коли в таке потрапляють, в такий світ кольоровий і дуже галасливий, вони, для них це щастя. Тобто, для когось це може бути щасливим світом одразу, от з першого кроку, для когось ні. Я бачив людей, які на третій день тікали. Серйозно. Куди? Тікали додому.